Всім доброго вечора. Всім хай. З вами GroovyBaron. І сьогодні ми будемо грати знов в Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Знаю, трошки вебка, скажімо так, криво стоїть. Зараз натисну, щоб гра не розпочалась, скажімо так, без мене. Тобто катсценка знову не запустилась. Коротше, я спеціально зробив трошки зараз камеру ширше, тому що я купив нових ігор для PS3. Тобто є такий гарний магазин, який продає, скажімо так, ігри для PlayStation 3 досі. Ось я купив другий Resistance на третю PlayStation. У мене є третій. Я в першу частину не грав. Але ось диск. Диск є. Диск мається. Все нормально, все з кайфом. Прийшло буквально за сутки. Замовлення зробив вчора вранці і сьогодні вранці вже і прийшло. Доставка в мене вже була вдома. Можна було забрати. Я такий... Та як так взагалі можливо? Я хотів навіть перепитати, тому що я, скажімо так, дуже швидко там почав щось теревенити і забув спитати, скажімо так, і куди, скажімо так, мені прийде, як забрати і все таке. Ну, номер навіть не спитав, нічого не спитав, просто замовив і замовив, але все нормально, скажімо так, прийшло мені на телефон замовлення, тому все гарно. І друга гра це Fear 3 на третю PlayStation теж. Це просто кайф. Тому що третій фір я реально роками просто шукав. Тому що в третьому фірі дуже кльовий кооператив. Ну, в принципі, вона, на відміну від інших фірів, відмінна тим, що вона більш, скажімо так, не в жах, а саме в шутерну механіку. Тому що ця гра вже кооперативна, тобто можна грати з другом, проходження сумісне робити. Тобто там тебе взагалі нічим не жахали майже. Ну, гра на той час мені здавалась дуже поганою. Але дивлячись на цю гру зараз, мені здається, це шедевр. В порівнянні з тими іграми, що зараз виробляють. Тому жалітися я точно не буду. Диска нема, тому що він в самій консолі на PlayStation 3. Я зараз можу показати. В принципі, зараз вебку зроблю менше і в бік її відправлю, щоб не заважало при проходженні гри. Ось отак буде. Буду так виглядати. Так. Зараз покажу, що вона в самій консолі просто стоїть. Ось Fear 3. Просто кайф. Скажімо так, сьогодні мені дуже хочеться в Fear 3 пограти, тому що це просто прикольний шутан. Там приємна стрільба, як я пам'ятаю. Я гру давно грав вже. Вже її майже не пам'ятаю, як вона виглядає і що мені потрібно там робити. Я пам'ятаю, що вона просто коопна була. Ти міг грати за звичайного солдата, там міг грати за Пакстона Феттеля. Це антагоніст з першої частини, який має сверхздібності. Він міг вселятися в інших, скажімо так, супротивників, і ти міг контролювати їх. Тобто можна було за них стріляти. Тобто прикольна механіка. Так. Я завантажую гру чи ні? Так, от. Я гадав, що я зараз збереження профукую. Так, мені потрібно на весь екран гра. Оп. Все, погнали. Зображення тут не дуже, тому що, скажімо так, по-перше, я гру стрімлю в 1280 на 720, тому що з PlayStation 3 це максимально, що я можу вивести. Тому що ігри тут запускаються у своєму розмірі. Так, я зупинився на тому, що мені потрібно було повертатися до товстуна. Тикс.
Be careful, there are claymore mines around there. Who is this? Stealth equipped claymore mines, invisible to the naked eye. Use the mine detector. Identify yourself. Я виглядаю запареним, тому що... Deep throat. Deep Фу, скажімо так, я дробакол. Mr. X then. Mr. X now. Готуюся до зими. Why would it matter if I Серйозно called you готуюсь. Deep Throat? Never mind about that. Why did you contact me? Let's just say I'm one of your fans. Colonel, someone calling himself Mr. X just contacted Mr. me. X. Do you know anything about it? No, and whoever it wasn't a burst transmission. The transmission was sent from within. Я трохи хочу, He called himself скажімо так, в інше Deep місце Throat вебку Do you пересунути. I caught that part too. Трошки, But the трошки possibility of it досередини. being true is Так, none. нормально, мені Gray здається. буде. Fox was the one who used that alias Так, in просто Shadow Moses. трошки, He's буквально. dead. Is it an enemy Майже trap? ні на що це не Could впливає. be. Exercise extreme caution. Потім я хочу зробити... Бляха, звідки тут міни? Та ну! Звідки вони тут взялися? А можна їх якось побачити? Сенсором? Наприклад, ні? Ви щось бачите? Не зовсім зрозуміло, звідки тут міни були, але окей. Так, тоді повертаємо раціон на попереднє місце. Так, тут патрончики, я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, тут немає значення, в який бік ти біжиш, чи має. Ні, не попав. Не попав. Та ну. Все. Ну, цілитися тут реально складно. Strat F. Warehouse. Мені доведеться їх всіх оглушити. О, нормально. Ну це просто Unreal Stealth. Тактикульно. Я навіть трошки здивований з себе. Так, слухайте. А я тут не був. Ага. Тут міни розташовані усюди. Щось потрібно з цим зробити. Тут потрібно бути снайперка чи на кшталт цього щось. Наче ж треба десь знайти її. А! Так, ну тут все в мінах просто. Я просто прострибаю. Немає значення. Стрибай. Це єдиний шанс на виживання. Я сюди вийшов. А мені сюди не дуже і треба. Значить мені на лівий бік. Що, відстрілятись від дронів? Ну окей, давайте.
Так і зробимо. Та ну я ж попав. Ще десь є. Ага, воно літає. Ой, дарма. Він же летів. А я спалився. Та ну! У мене вже патронів нема. Ну окей, давайте. Просто пробіжимо. Ні! Я забув, що тут платформи ще падають. What the hell happened? Right. Right Тут готуватись потрібно було. Тут, скажімо так, краще зачепитися та карабкатися греплінгом. Знов повертатись. І я навіть не впевнений, що я йду в тому напрямку, куди потрібно. А ну. Я пам'ятаю, тут ще одна міна десь. Але я її не бачу. Ви її бачите? Так, сенсор. Сенсор B. Сенсор A. Сенсори не працюють. У мене є картка першого рівня. Окей. Ну ось отак клеймори можна розряджати, просто, скажімо так, повзати. Але їх ти не бачиш! Треба просто, скажімо так, методом проб та помилок. Проходити це, щоб дізнатися, де вони. Складно, незрозуміло. Так. Тут теж потрібно майстерство стелсу. Одного вирубаємо, чекаємо, поки там один пройде. Потім вирубаємо другого. Так, цього вирубаємо. Чекаємо, поки цей почне йти. Нормально. Все, найс. Так, тут потрібно... Там зверху чел. Можна його спробувати усипить. Так, він усипився. Присіли, повземо, розряджуємо міни. Все? Так, в іншому напрямку. Я тут все розміную. Хоча ні. Розміновувати все не потрібно, у мене не так вже й багато часу. Так, окей. Давайте... Ні, я зберігатись не буду. Тому так. Одразу, оп! Як я встиг. Коли не знаєш, які, скажімо так, впадають, а які ні. Краще все ж, я гадаю, ось отак. О. Ух, встиг, о боже. АКС, ну це патрон... А сюди і не треба. Слухайте, ну я просто витратив час. Окей, стрибаємо. Ні.
Значить, в інший бік. Може реально до товстуна потрібно нагору було збиратися через лівий бік. Проходити. А я одразу не в той пішов. Ну тут реально. Я вже просто не пам'ятаю, на чому я зупинився. Та йо. А сюди не можна, так? А, ні, можна. Ага, я тут опиняюсь. Тут просто пройдемо цей бік. Таке враження, наче я правильно йду. Але це лише враження. Та ну! Він взагалі десь з гори на мене дивився. А! Вони крізь стіни стріляють? Блін, слухайте. Сюди я не йду, не сюди. Куди мені треба? У ці двері, мабуть. Ні. Тут особливо не розгуляєшся, якби. Все, я визнаю, я заблукав, в мене немає часу. Ти. Скажімо так, учора я набагато краще мапу відчував, ніж сьогодні. Так, мені не сюди. Та йо! «50 секунд. Я не встигаю. Connecting bridge. О, хо-хо-хо-хо. Давай. 28 секунд, я точно не встигну, навіть якщо я правильно йду. Ні, не встиг. А ось о... Ну тут все, мені срака. Розпочинаємо по-новому. Я просто не пам'ятаю, як куди йти. Ні. Давайте по лівому боку одразу підемо.
Так, міни. Точно, тут же міни. Все. AB Connecting Bridge. Але я все одно тут. Окей. Методом проб та помилок. Все зробимо, як полагається, як потрібно. Так, мені не сюди. Мабуть, ось сюди мені потрібно. CD Connecting Bridge. Слухай, хлопче, мені сюди чи ні? Ой. Він мене не побачить, сподіваюсь. А якщо і побачить, я вже встигну перейти на іншу локу, тому тривога не підійметься. Ох, сподіваюсь, туди йду, куди потрібно. Я з кожною секундою все невпевненіше себе відчуваю. А може сюди потрібно було? Я коли заходив у цей цех, я нагору не дивився. Так! Нагору потрібно було. Все, тепер вже точно сюди я вважаю. Так! Фух. Просто останню мить згадав, куди йти. Реально, тут дуже однообразні локації. Майже неможливо згадати, куди ти йшов. Я жердя. It's the rhythm of time and life. Don't you love this sound? I used to hang around department store clock counters.
Бля, як. Life is short. Bombs tell the time with every moment of their existence, and nothing else announces its own end with such a fanfare. Glad you could make it. The party's about to start. Yum. Good year. Let's drink to Stillman, shall we? If you destroy the big shell, you'll never collect your ransom. Ransom? What are you talking about? $30 billion in cash. What the hell are you talking about? Oh, you'll know soon enough. And I could care less what they plan to do. My ambitions are much more simple. To be the most famous bomber of them all. You're nuts. No one's gonna give a damn about you. Oh, yes, they will. I'll go down in history as the man who beat Peter Stillman. That's the only reason I assisted them. Like hell you beat Stillman. He had your number. What did you say? You have nothing of his courage. Or... What are you laughing at? Та що ти регочеш? That croc died a dishonorable death 6 months ago. 6 months ago. The liquidation of Dead Cell. Call it what you want. Only the right stuff survived that hell. It set me free, you know. Opened the way to a new dimension. So that I could become the emperor among detonation devotees. You're nothing but a common criminal, and that's the only way people will ever remember you. How dare you! I'm an artist! That is why I dislike boorish military types. It's time to start the party. This is how it works. I plant a bomb, and it'll explode soon after that. If you prefer to stay in one piece, you'll have to disable my bombs. Тобто тут потрібно буде знешкоджувати бомби і стріляти по ньому. Пістолет. Hey, it costs money. Розмінуємо. Це, в принципі, не складно, якщо знаєш таку тактику. О! Потрібні патрони. Це ж втік. Зараз ще десь замінують щось. А що я? Не попав. І патрони, слухайте, закінчуються в мене. Що мені з цим робити? Так, звалив його. Хедшот зробив. Потрібні ще патрони! О, найс. 15 патронів. Все, вистачить? Сподіваюсь, що так. Все, Фетмен розважався, просто потрібно розмінувати все це. Що він насрав. Ізі.
Я чомусь гадав, що цей бос набагато складніше. Хз чому? My suit. Oh no. I've nothing to wear to the party. The party's over for you. That's what you think. What do you mean? What did you just do? What is this? I have beautiful hands. These delicate hands can craft works of art. Answer me, what the hell is this? It's the switch for the biggest bomb in the entire place. Huh? No use. Once it's activated, there's no stopping the count. Where did you plant it? Where is it? Somewhere in this area. Don't worry, it's very close by. За ним наче, якщо я не помиляюсь. Бомба. Where is it? Go ahead, shoot me, I'm already dead. Damn! Think you can find it? When it goes off, it'll take the big show with it. Tell me where I can find the bomb! That's your problem. This is the highlight of the party. Bring it on, I say. They'll be happy too. I die here and start my legend. Too bad you won't be around to see the movies. Laugh and grow fat. Так воно звідси. Ось. О! Як я згадав. Good work, Raiden. Looks like all the bombs are neutralized. One of their main leverages is now gone. That means Colonel, Fat Man Spin didn't up. seem to know about the ransom demands. intentionally kept in the dark, I'd say. He seemed to be coming from a very different place from the other terrorists. Raiden, a lot of hostages, our president Намахався included, сокирою. are still in danger. Keep your mind focused on protecting them. What are my orders? Rescue the president. We have no idea where he is. You haven't been in the Врятувати central core yet. президента. I suggest you start there. Wait, I have another call. Want me to take it? No, I'll go offline. Best to keep our presence unknown. How you doing, kid? Pliskin, is everything all right? Could be better. Looks like I was out cold for a while. How did you manage to stay alive? Had a little help from a friend. Friend? What about the bomb? Diffused. And Fat Man, too. That's good news. How's Shell, too? It's a mess. The bomb crippled H-strut. What about the toxins? The what? Все ж If the big нормально shell працює, blows up, просто the ніхто ж нічого explosion is не писав. expected to produce massive amounts of А я toxins. тут стрімлю. Never heard anything about that. Наче все нормально. Well, Добре, looks like що there's not хоча б much danger of перевірив, that а in any то case. But the central буває core is таке. starting to flood. It won't last much Неоднократно longer. до того ж. Well, what about the president and the other Що я hostages? забуваю They включити weren't in звук, Shell чи 2. щось They таке. must be in Shell 1. We need to get the hostages out of here now. It's too far from Manhattan for a swim. What about the lifeboats? There doesn't seem to be any. Doesn't make sense. So a chopper is our only extraction? Right. And it comes with a passenger limit. Intel has it that there are about 30 hostages. It'd take more than a single trip. We'll have to come back. Can you pilot a chopper? No, but I brought a gearhead with me. He's a good guy. I'll introduce you later. Pliskin, I'm on the heliport right now, but I don't see their Harrier. It's out somewhere. We'd better move now, then. Our chances with a Harrier after us are close to nothing. Do you know where the president is? No, that one's all yours. The president is at the top of our rescue list. These are our orders, Lieutenant JG. Your orders, not mine. What? See you later. Thanks. А в мене є картка доступу якась нова? Ні, першого.
Окей. Тоді зараз будемо шукати патрони. Я впевнений, що тут вони залишилися. Десь. Чи ні? Наче ні. Катсцена пішла. You passed with flying colors. Identify yourself. I'm like you. I have no name. Are you Mr. X? If you like. Якщо що, у першій частині був такий хлопець. Звали його Грей Фокс. But come, let's get out of the open. Follow me. І він дуже схожий на цього. Але це не він. Are you with Foxhound too? Neither enemy nor friend. Не Just a враг, messenger ні from друг. Elali Lulelo. This is safer, I think. Safe from what? Eavesdropping, of course. All right. Why did you contact me? I've been ordered to give you backup, including a relaying of necessary intel. Ordered by whom? Why won't you identify yourself? There is no need for you to know. I'll decide whether I need to know. You are not yet trusted to make such decisions. I'll tell you something you do need to know instead. The current location of the president. What? Or rather, the person who knows the current location of the president. Who is it? A Secret Service agent named Ames, currently being held with other hostages. Secret Service, huh? The head of the president's security detail, Ames has been fitted with the same type of VIP nanomachine system as the president. If you're within range, you should be able to communicate. Why are you telling me this? Do I need to repeat myself? There's no reason for me to believe any of this. You understand that? Of course, but you also have no choice but to believe. Do you have any other leads? Where are those hostages? Де вони? Де? Заручники! Кажи, де вони? The hostages are being Я згадав held тут in B1 просто conference файний room in момент. the Shell 1 Тут core можна inside фотографувати Ames. під What does it спідницю. look like? We don't Так. know if it is indeed Тобто he. I've фотографувати never met this можна. person either. How am I supposed to look for someone without even a description? Use your ears. What's that supposed to mean? Ames has a pacemaker. You'll be Не able to питайте hear the мене, machine звідки я це sound in знаю. a heartbeat. You expect me to walk up to these hostages and listen to every one of their heartbeats? The sound is too minute to detect and amplify it. You'd be captured immediately. So what am I supposed to do? Use the directional microphone. There's one somewhere in the core. Take this. The security card О, will unlock картка all доступу the другого security рівня. doors, including the one into the core. It's called a PAN card. It works together with your body's own electronic field. And watch yourself. The core is more heavily guarded than any other section of the big shell. You'll get nowhere just like that. Try this instead. One of the terrorists? The surveillance camera won't let you А, know точно, without я ж повинен сюди To потрапити disguise і... myself? Men assigned to the core and those on Все. perimeter duty are given different Згадав. colors to wear. Your new outfit will work in some areas, not others. The uniform alone won't fool them either. You're talking about weapons. Right, you need an AK. But I saw them carrying an AN-94. All men assigned to the core section carry AKs. So without an AK-74U, someone will see through me really quick. You could take care of the weapon issue yourself. One other thing. There's more? You'll also have to pass a retinal scan to get into the conference hall. Тобто мені потрібен Калашников. 72-й. Biometrics. Crap. Nothing but the real thing will suffice. Deception is not an option here.
I suggest you hurry. They have a nuke on their side. The nuke? They have a nuclear weapon with them? You didn't find their continuing presence here unusual? Even with the president as hostage, this is an island, and they have no visible means of escape. Even if they do have a nuke, the warhead is no good without an access code. The security lockout can't be bypassed. They don't need to. They have the code. You saw it too, I believe. The Navy man would have a handcuff. The other half of it is on the football, or the black case if you like, the nuclear button. And now they have it. Why did they have to bring the football along? To a decontamination plant of all places. But they did have to. Because, after all, the big shell is the farthest thing from a cleanup plant there is. What? Dead Cell didn't have to bring a nuke along with them. It was right here to begin with. Nothing in this affair is what it seems. A cover-up? But why? For what? For Metal Gear that is housed Metal here. Gear. It can be. Боже, скільки катсцен, так? Very same. Why Metal Nuke came from the airport. Буквально завалили одного боса і тебе завалюють діалогами Center for its і newest катсценами. What the hell is going on? incarnation. Better ask Ames the rest. What's this for? You might be glad you have it. Keep the controller's vibration function on. What do I need a cell phone for? Вібрацію лише. Colonel, who was that man just now? He's not one of ours. Я вам навіть так we скажу, have це no не one like that мен, in our unit. це He вумен. said that the big shell was housing a new model of Metal Ось Gear. навіть так. First I've Це heard все of it. закручено. Colonel, what are you not telling me? I've been completely open with you, Raiden. I've told you everything. Is that everything you know? Or everything I need to know? Snap out of it, Raiden. I'll have the Metal Gear rumor looked into. You need to make contact with this Ames. So you believe that ninja? Since we have no leads on the President's current location, we have no other alternatives. Right now, collect as much data as you can, including anything on Metal Gear. Are those my orders? Yes, they are. Disguise yourself as an enemy soldier and infiltrate the Shell 1 core. Understood. Пістолет. Так, Shell One Core. Мені потрібно туди. Так, це понизу. Shell One Core. Так, а якщо на мапі це подивитись. Так. Shell 1, 2. Connecting Bridge. Мені потрібно туди кудись. Тобто я там ще не був, я так розумію. Для цього мені дали картку. Я що цей бік йду? Так? Так. Валяється ще. Я почекаю. Просто скажімо так, не хочу витрачати на нього патрони. Ні, я тут був.
Просто мені кудись далі потрібно. О! Оце я вчасно пройшов. Щось я не те роблю. А, я зрозумів. Я зрозумів. Я трошки не туди пішов. Мені потрібно було середній прохід. Пробач. Все, я зрозумів. Що моя проблема була? Мені потрібно сюди. Значить, з карткою доступу я сюди... Ні, не можу потрапити. Окей. Потрібно шукати ще варіанти. Тоді повертаємося у кімнату, там де були, скажімо так, кімнати з різними рівнями доступу. Мені вважається, мені туди потрібно. Угу. Чи мені потрібно було йти туди, де були міни розставлені? Як варіант ще. Ну реально, я просто не зовсім розумію, куди мене завжди пхають. Ти йдеш за зовом серця, а виявляється, ти йдеш у тупік. Ой, боже. Куди я йду? Хтось мені пояснить. Fake connecting bridge. Значить, мені потрібно знов на фабрику піти. І там спуститися вниз. Чом ти не падаєш? О. Так. Все, тут будемо вишукувати потрібні двері. Все нормально. Просто виходимо. І входимо знов. Без паніки. Патрон для М9. Це те, що мені точно не потрібно, скажімо так. На М9 патронів завжди вистачає.
Так, третій левел. Другий. Ось мені сюди. Упс. Jack, what's going on? Answer me! Jack? Jack! Ну я рванув одразу просто. Так, ну зараз... А, ну... Ми звідси і починаємо. Окей. Так. Тут знешкоджувати потрібно. Я правильно розумію? Чи воно так не знешкоджується? Так, а що мені пропонують? Watch out, Raiden. There are IR sensor traps in that location. Infrared sensors? Right. A booby trap connected to plastic explosives. Crossing an IR beam will trigger the detonation of a critical amount of Semtex. You will be killed. Make no mistake about it. Avoid contact with the beams at all cost. А що робити з цим? Стривайте. А якщо я присяду, наприклад, прилягу, наприклад. О. Нормальна тема. Фу. Встиг. Не встигли вони тривогу підняти. Я ще зникатись встиг. Але тут все одно нічого такого нема. Freeze! Who's there? Enemy sighted. Requesting. Ах ти тварюка! Встиг. Ні-ні-ні, я обманкою піду. Опа! І ззаду вийду. Уф. Просто по красоті. Я не все, що хотів, перевірив. Так, сюди не можна нам. Сюди можна, але не треба. Тут теж нічого не можна зробити. Окей, я зрозумів. Нормально, встиг. Я просто не розумію, як мені цей журнал взяти. Як я це до цього це робив? Ага. Ще тут можна пошарити. Так, патрони тут для АК СУ є. О! АК є. Looks like you've got an AK. Угу. If you wear an enemy's field outfit and carry an AK, you can pass for one of them. Listen up, kid, and don't forget this. Only the guards in Shell 1's core are armed with AK rifles. The others are armed with the AN-94, the official rifle of the Russian army. If you hope to disguise yourself as the enemy, you don't want to be carrying an AK outside of Shell 1's core. Зрозуміло. Коротше, мені не потрібно палитися. Більше ніде, окрім Shell 1 Core, ні у кого немає калашів. Таких. Тобто мені потрібно буде перевдягнутися. У мене ж є. Ось отак от. Перевдягнутися і з калашом ходить там.
the situation is normal. All clear. Шеланкор. There's somebody there. Так, мене побачили? Таке враження, що так. Ні. Може сейв зробити? Чи ні? Я просто не пам'ятаю, у тому боці є щось цікаве чи ні? There's somebody there. Who is that? Та ні! Ні-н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 і. Спускайся. Тут хлопчик валяється. Іди сюди. Ну, спускайся. Щось він сцикує, я так бачу. Ну, клас! Просто коли я захотів його все ж таки прибрати. Я розумію. Ну, з кайфом, просто з кайфом. Сподіваюсь, мене тут не знайдуть. Я не впевнений. Знайдуть, сука! А! Ой, тварюки. Так, в мене є граната. А, ні, не тут гранати. Станджі. Все. Мені сюди не потрібно. А з цього боку ніяких дверей нема. Окей. Так. А. Тут же ж я був. Мені туди. Значить, кудись. Так. Зараз я тут. Ну туди ж без допуску ніякого. У мене таке враження не можна попасти. Так? А, у мене ж є М-ка взагалі. Ой, боже, ні, я забув цю локацію. А якщо я туди викину зараз гранату? Чап-G. Фух. Так, до сюди дійшли. Це в нас страт І. О, тут ще є вниз. Прохід. Ну тут взагалі 5-й левел потрібен. Міна Ді. І ще є проход якийсь, я бачу. Раціон. Окей, мені це не потрібно. До речі, ви бачите ці куби ZOE? Вони значать Zone of Ender. Це гра теж від Хідео Кодзіми. Відсилочка така. Сюди теж не потрібно.
The E-Connection Bridge. Куди я ходжу? Хто його знає? Так, сюди не пускають, тому що потрібен 3-й рівень допуску чи що? Незрозумілі умови для того, щоб сюди потрапити. Да я ж попал. А куди я йду? Шелван... Я зрозумів. Я... все. Він посередині Шелванкор. Мені просто потрібно дізнатися, як туди потрапити. Ні, він встиг! Тварюка! О! Та в двері! Стрибай! Райден, стрибай! Та ну що ж це таке? Ну... Нормальна тема. Він йде до мене. О, чудово. Все. Оглушив. Так. Через це я не можу потрапити. Зараз подивимося. Якщо я тут не зможу пройти, то тоді повертаємося реально до складу. Все. Все зрозуміло мені тепер. Боже! Так, тут я не можу пройти, тому що тут зруйнований міст. Все. Зрозуміло. Там греплінгом потрібно займатися. Все, нам туди. Так, цю пушку я все ж залишу поки що. Буде з сокомом краще ходити. З летальною зброєю. Не встиг! Не встиг. За борт один. Та! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Так. Я раціон не взяв! Isn't happening.
Jack, you Сука! have to answer me. Jack! Jack! Я раціон забув взяти. Так, CD Connection Bridge. Це мені сюди. Ну окей, я тут по суті і респавнився. Все нормально. За борт. Все, тепер вже точно зрозуміло, куди потрібно йти. Та ну! Я ж швидко підійшов, я одразу почав бити його. Ах ти срань. Ну все одно він не встиг. Нашкодити мені ніяк. Так, на горі там дивиться щось. Видавляється. Так. Ще 2 прольоти. Тобто... Один зсередини і на наступному прольоті потрібно буде схоплятися за краї і греплінгом займатися. Все. Найс. Є в Connecting Bridge. Давайте одразу тоді шафт G скидуємо. Не знаю, будуть дрони чи ні. Про всяк випадок. І погнали. Ти звідки взявся? Тварюка, ні, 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 ні. Тільки тебе мені не вистачало. Ну вони до сюди все одно не дійдуть. Вони мене тут і не побачать. Хоча! Я наврав трошки. Трошки наврав, ну з ким не буває. Шелонкор. Все, я тут де потрібно. Так. Got a minute, Jack? Rose? Є. I found some Хвилинка. information on where Solid Snake is interred. Great. Shoot. I've located the grave site. And the body? Exhumed for DNA testing. Well, do you have the results? The right arm was missing, but there was no doubt that it was him. That body belongs to Solid Snake. So the head of the terrorist group must be... An imposter. Right. You Імпостер. sound disappointed. I guess I was kind of hoping to meet the legend in the flesh. I get you. But it looks like he's not behind this Попахує incident. Амонгас. Raiden, the president needs you, I think. Disguise yourself as enemy personnel and infiltrate the core section. Your priority is to contact Agent Ames. Так. Тоді зберігаємось. Jack, is that you? Я. Хто ще тобі тут дзвонить? Jack, I know you're probably doing fine, but don't get discouraged. Remember, Lieutenant J.G. Pliskin is with you too. You'll be all right. What's wrong? Nothing. Don't give me that. Every time you say nothing, it's always something. What's wrong? It's just that, you know, you seem to think pretty highly of him. Well, Yeah, Pliskin's the kind of guy you can really depend on, isn't he? what? What? Yeah, Pliskin is one heck of a man, isn't he? He's so cool, so confident. Yeah. But he's nowhere near as cool as you. You'll always be my number one. Always. But that's not what I meant.
You know, you're kind of cute sometimes. Bye, Jack. Ну, так, тут Райден ще няшка. Так. І беремо АК. О, тут ящички. Оце діду треба. Ці 4. О! Журнальчики! Нарешті. Плейбойчики мені потрібні. Плейбой це класна річ. СКМ Супер, а що це таке? Мені цікаво, що це таке тепер. Що це таке? Що це таке? А я не розумію, а куди ви мені це поклали? Ага, майн детектор новий є. А, напевне, оці міни. Так, ну мені потрібно в цьому костюмі ходити. Я гадав, що я дарма це зробив, але все нормально. Так, ну, ще раз. Мені потрібно на Б1. Я вже не пам'ятаю теж цього, ну нічого. Якщо не сюди, то на Б2. Якщо катсцена пішла, то наче сюди. Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Так, давайте захиляємось і візьмемо новий раціон. Просто так, цілісообразно. Так, мені в ці двері потрібно. Тобто, потрібно по суті. По суті. Потрібно. Просто, скажімо так, прикласти того хлопця сюди. Але я не пам'ятаю, як це робиться. Просто вдарити його та піднести чи ні? Чи якось по-іншому трохи. Так, ну тут хлопці просто стоять, чилять. Ну, почекаємо. All clear. Я тут не підходжу, це однозначно. Retinol pattern is not recognized. А що таке?
О! Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Raiden, one of those hostages in there is Ames. The only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's, so use the directional microphone to locate him. You don't have a directional microphone, however. Find one first. The microphone is the only hope of identifying Ames among all the other hostages. The directional microphone should be somewhere in the core of Shell 1. Have you searched B2 of the core? На другому поверсі, я так розумію, потрібно. Ну, я знаю, скажімо так, кого потрібно шукати. Я знаю, хто цей хлопець, але якщо гра так хоче, то потрібно так зробити. Я так розумію, цей хлопець, який тут ходить, він завжди буде там. Ходить, тому нічого страшного. На другий поверх підіймаємось. B2. To be. Така героїня з нейроавтомата. Я, до речі, не грав жодного разу у нейроавтомату. Не було можливості такої. На жаль. О! Вибачаюся, я не хотів! Твою мать. Та ну так вийшло. А, ну вони все одно не зрозуміють, що це я. Якщо не заштовхнуться зі мною ще раз. Тут, до речі, цей папуга. Be careful, he's still in this area. Understood. Reinforcements are on their way to the front of the elevator on B2 of the Shell 1 core. Intensify the level of security. Боже, скільки їх тут. Хлопці, я свій, все нормально. Може відійдете? О, дякую. You have the directional microphone. According to our information, Ames Все, has можна a повертатись. pacemaker. This should make his cardiac pattern fairly distinct. Use the directional microphone to locate it. Так, обережно, обережно. Я вас не чіпаю, і ви мене не чіпайте. Доброго дня. Як се маєш? Та йо! Слухай, братан, ти тепер мені заважаєш трошки. А чому я не можу це зробити? Чи ліфт заблокований, поки йде сліжка за мною? А, ні. Та D1. Та й... Відліпись від дверей. Чекаємо на хлопця.
Він полюбляє сюди підходити. Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Просто з кайфом. Ну що ще? Raiden, one of those hostages in there is Я Ames. знаю. The only thing we know is that Ames. Ну, він просто повторює, мені так здається. Ні, мені навіть не здається, так воно і є. Так, АК беремо. Поки спускаємось. Reporting no problems in the hall on B1 in the Shell 1 core. Я знаю, що тут можна робити фотокартки. Reporting no problems in the Ось hall так on повзаєш, B1 in the повзаєш і Shell тут... 1 core. Ні, отак от повзаєш, повзаєш. Ні, так, щось не дуже. Окей. Ну ви принцип зрозуміли. Наче що ось оцей хлопець мені потрібен. Якщо я не помиляюсь. Ні, не тут, а отут. Reporting no problems in the hall. Shell 1 core. Hey, you! Just wait a minute. What are you up to? Що? Я з калашом. Все нормально. Ай, боже. А як мені з ним взаємодіяти? Reporting no problems in the hall on B1. You're Ames, aren't you? О! Потрібно було з цією штукою. З ним намагатися взаємодіяти. You must be Ames. Keep still and listen to me. I'm not a terrorist. I got in here using one of their uniforms. I'm taking off the tape. Stay quiet. Who told you about me? An informer calling himself Mr. X, dressed like a ninja. I see. Take this thing off me, will you? I'm Richard Ames. Secret Service? No, I was sent in by the Lali Lule Lo, just like you. You what? You're here to find out where the president is. We have little time, so I'll be brief. How about switching to nanocommunications first? Nanocommunications? Right, silence beats talk when it comes to safety. Are you on? Right here. Do you really know where the president is? Almost certainly. He was moved to the first floor of Shell 2's core section. The first Shell floor, 2? core of Shell 2. Is he still there? I don't know. I can't get a response. You don't think he's been like the other hostages? A hostage was killed in retaliation after the SEAL 10 disaster, remember? What are you talking about? Щось у домі прохладно стало, Regardless слухайте, of what мене they do to вже our hostages, ладоньки they won't замерзли. touch the president. What makes you so sure? The case.
You mean the nuclear button they took? Right, and the case won't do a В thing by карманах поки itself. потримаю ручки. That case may be the single most advanced example of a weapons failsafe system. The password is nothing less than the physiological data of the US president. Physiological data. The president's own vital signs, heartbeat, brainwave pattern, blood pressure, and so on are constantly monitored and relayed by his internal nanomachines. This information, along with the DNA pattern, serve as a biometric password, unbreakable even by the latest parallel processor supercomputers. The password entry itself cannot be performed unless brainwave patterns and heartbeats fall within normal parameters, rendering chemical and other forms of coercion impractical. In other words, the login must be made of the president's own free will. As a failsafe, the input must also be reconfirmed hourly, even after the initial login. If a valid confirmation is not forthcoming, the system will automatically cancel the login. And that's why they can't harm the president. At least until the bird flies. Is there really a new model of Metal Gear here? Absolutely. The black case serves as the launch key to Metal Gear as well. Why would they hide Metal Gear in an offshore plant? Haven't they told you anything? The entire thing was planned. The oil spill, the tanker accident that caused it, everything. The big shell was built specifically for the development of a new Metal Gear model. The inspection tour was to check its progress. What's going on around here? Wait. Here За comes що я Snake. полюбляю МГС? Тому що тут дуже багато діалогів, навіть нічого не потрібно, скажімо так, коментувати. Тому що за тебе все персонажі роблять. Підслуховуємо. King, Fat Man is dead. It doesn't matter. Saved us the trouble of getting rid of him ourselves. А це Солідус Why did he Снейк. betray us? Who knows? They're a band of lunatics to begin with. Nothing they do Це, should скажімо come так, as a surprise. найстарший, скажімо так, з прототипів, які вийшли з пробірки, скажімо, Снейка. We can't discount the possibility, especially with that intruder still at large. Yes. The man in the sneaking suit. You know more about those suits than I do. But Foxhound was disbanded 4 years ago. So it must be the Patriots. What about the Shell 2? The circulation system for the contaminated water has been damaged. The water being drawn in is overflowing, and the lower block of the central section is flooding. Seal the connecting pathway between Shells 1 and 2. The Simtex and IR sensors are already in place. Any effect on it? Коротше, потрібно бути теж обережнішим, там десь закладені заряди. Не потрібно, скажімо так, рватися вперед. Більш обережніше ходить. Yes, I know. What about the unit's activation? Almost complete. The code has already been entered. All we need now is for the girl to start the system. The usual method, I assume? No. The drugs took care of everything. Only a few more steps to outer heaven. Who is that cyborg ninja, Shalashaska? I cannot even guess. What about you? Into. Olga, don't cast suspicion where it isn't due. Where it isn't due, when you watched my father die and did nothing. It's been 2 years ago, Olga. Let it go. I read the case file for Shadow Moses, by the way. Olga, how could you suspect me? I know that the ninja is not one of my men. How meaningful you make that sound. If Sergei were still alive... If the old man were still alive, I wouldn't need to take orders from you. Olga, Sergei was my best friend. If you sell us out, I'll kill you myself. Listen, daughter of Sergei. Don't ever let me see your gun pointed at me again. If you wish, I'll put a bullet in your back instead. Stop this infighting.
I took you both in when no one else would. You think any government would have you as irregulars in this political climate? The worst kind of wet works, maybe. But even that's doubtful. I recommend against switching camps. You've nowhere left to go. It's happening again. This damn right arm. Liquid. Ліквід все одно заволодіє його тілом. How much do you think we spent on that arm in Lyon? The best transplant surgery team in the world. I never trust a Frenchman. А все те, що відбувається з його рукою, це ліквід виривається знаружи. Maybe that man's presence. Ocelot, I leave this place in your hands. I have the intruder to take care of. Yes, King. Is that really Solid Snake? That's what he claims. Це Солідус. Was dead. Solid Snake did die. But he's also here in the shell. Either he survived or there are two of them. Two of them? And that's impossible. Тому що це не Solid Snake. Anyway, what did you manage to catch? They said password input was complete. I thought so. You said the password entry into the black case had to be made by the president willingly. That's right. So this means the president is cooperating with them. It would have to be, yes. Why? Probably tired of being a puppet, but it wasn't a smart move to betray us. A puppet? We're running out of time. They will fire a nuke. You know what you need to do before then. Fire the nuke? But it's nowhere close to the ransom deadline. Ransom? $30 billion in cash. What are you babbling about? The nuclear strike is not a threat. It's been the objective all along. They plan to slaughter millions of people. No, a high-altitude detonation. You've heard of the Compton effect? Total disruption of electronic equipment caused by EMMA pulse. Textbook answer. Well, when an average nuclear warhead goes off within the atmosphere, the result is an electromagnetic pulse of up to 50 billion megawatts. The EMMA field can reach tens of thousands of volts per meter, and most electronic equipment will be toast in an instant. If one of the key movers of world economy stops functioning, it could mean the beginning of a global depression. But that isn't their aim. What they plan to do is liberate Manhattan, pull it offline and turn it into some kind of a republic. Hence, Sons of Liberty, I suppose. Sons of Liberty? Damn! Ocelot is coming. I'm going offline. Search my pocket. Hurry! It's a security card. You'll be able to unlock doors of up to level 3 Третього security. левела. Use it to get to Відкривати Shell можна 2. двері тепер. Take care of the president before Shell they launch 2. the nuke. У корі. He's coming here. Pick up your AK. А це я вмію. Оп. What do you think you're doing? I asked him to remove these. I'm ill, you see. I always knew that the DIA turned out second-rate liars. What are you talking about? No need for denials. We know what you are, Colonel Ames. They knew that the president was planning to betray them. So they sent you in to keep tabs on him. Am I right? You! Sorry, Colonel. You failed to carry out your duties. You'll never escape the Lali Lulelo. Is that so? What the? You tricked me. I understand now.
Fox. Die. You, which team are you with? Show me your face. Обличчя покаж. You know who he is. No, he is not one of mine. Identify yourself. Ляяк. We meet at last. Hold your fire. We need the hostages alive. Hurry, get away! You, but you died. Ну, по типу, скажімо так, Грей Фокс відрізав руку якраз таки Оселоту. Що і пришив руку Ліквіда Снейка. Ось о, от кіберніндзя, ось оцей. Але це не він, скажімо так. Colonel, Ames is dead. Looked like a heart attack. That's unfortunate. However, we do at least know where the president is. So there really is a new type of Metal Gear in this place? Apparently. We're still looking into it. I've also been told that the nuclear strike was what the terrorists were after from the start, not the $30 billion. Right. It was a cover-up all along. Colonel, what are you keeping from me? I am not keeping back anything. It's not as though I'm told all the facts either. Ой. Повір. I'm pulling in all the favors I Він can багато to look чого in all this. скриває. Just be a little patient. Our priority should be with the president. Це не те, як вам здається. That they've Я вам completed одразу password кажу. entry and are preparing Metal Gear for nuclear strike. Get to the president as soon as possible. But the president is cooperating with them. According to Ames, yes. But it's also true that they're about to get rid of the president. There's something else going on here. And the president may be able to tell you what it is when you see him in person. Once they get the confirmation for nuclear launch, they'll do it. You need to rescue the president before then. Jack, I agree with the Colonel. You need to protect the president for now. All right. Так, ну що? Хлопців тоді не будемо чіпати. Окей. Має встигнути. Біту, а мені туди і не треба. На перший поверх. Чи ні? Чи так? Who's there? Не підходь сюди. Дізнаєшся. Та як? Ну окей. На розстріл! А! Я не можу дістати! Так, ну тоді мені не потрібно це. Я беру раціон. Ватсап. Та йоп! Попасти не можу! А! Не пробиваємо скло! Перезаряджай! Та де ти? З іншого боку.
Тут є щось? Тут нічого, а тут? Та... Та йди звідси. Я ховаюсь. Та й... Ну по ним, скажімо так, потрібно більше патронів. Ууу, з дробовика. По ним більше патронів потрібно витрачати. Ух ти йо. Коротше, мені точно не сюди. У мене таке враження. Хоча я не впевнений, краще я всіх вб'ю і... Щоб напевне. Давай, Райден. Може просто щось потрібно ще взяти таке. О! Можна відкрити. Потрібно для М9. Ще хлопці, мені здається, тут безкінечний респаун їхній. Так, тепер я впевнений, це безкінечний респаун. До речі, Поліснаут, що ви бачите плакат, це теж гра від Кодзіми. Ідіть від мене, все, я тікаю, здаюсь. Ну! Ні, не хочу. Поки тривога, я так розумію. Коротше, хлопці, здаюсь. Реально здаюсь. Я фігню зробив, я зрозумів, що мені сюди не потрібно. Це моя помилка. Я її визнаю. Я просто дуже багато всього витратив. І патрони, і раціонів. Мені простіше, скажімо так, здохнути. Розпочати заново. Я просто гадав, мені сюди потрібно. Ні-ні-ні, на перший поверх. Раціон. Так, і мені... Вгору, тобто потрібно туди. Якщо я правильно розумію. Та ну! Нормально, шоу. Чого їм доколупатись до мене все одно потрібно? Так, клеймур. Я не пам'ятаю, тут були патрони десь? Чи ні? Ще плейбой? С4. Тільки взривчатку дають. О! Все, патрони. М9. Та для М9 мені патрони менш за все потрібні. Опа! Та йо! Ні-ні-ні, тікаємо. Ні! Ні, хлопці! Все, випускайте. Ні! Тільки на це! Ні! Ні!
Все, мені срака. Просто повна срака. Там одразу гранату потрібно прокидувати. Якщо в мене, скажімо так, тривога. Якщо алярм спрацював. Я і так, ну, про всяк випадок просто кину. Хоча, слухайте, там десь хлопець, ось оцей хлопець мене палить. Мені потрібно його виробити. І... шаф G прокидаємо. Все. Тепер тільки з літальною зброєю будемо ходити. Щось в мене, скажімо так, гріб не качається. Дуже дивно. Трошки ще покачав. Так, мені ж сюди. Я ж правильно розумію? Це цех, так. Цех. А мені потрібно туди вгору. Все. Просто для себе визначаю, куди мені потрібно. Тут ти... Він просто перед обличчям в мене стояв. Але ті хлопці мене не бачать. Тому все ок. Фух. Я ж правильно зрозумів, що ззаду... Я правильно зрозумів, позаду мене теж зайшли на мене. Все, ця двері теж відчинилась. Найс. Ось тут снайперка потрібна була, чи щось на кшталт цього, а я не взяв. Raiden, can you hear me? Pliskin, where have you been? Потрібно всі міни розмінувати тут. How's the situation over there? We have a lead on the president's location. Where is he? Shell 2 core, the first floor. I'm cut off from the core where I am. It's a mess here. All right, I'm on my way to Shell 2 right now. There are IR sensors in place on the connecting bridge between shells 1 and 2. If you break the beams, the Semtex will go off. Yeah, I heard them talking about that. Target the control units and destroy them. Make sure you don't shoot the Semtex. What do the control units look like? Take a look with your binoculars. That's the Semtex. And that must be the control unit. ПСГ. Ну, ось снайперку мені пропонують. Але в мене її нема. Тому будемо, скажімо так, старим дідовським методом з пістолета намагатись. Ой.
Ну, наче це не все. А, на цій штуці ще потрібно, точно, я пам'ятаю. Боже. Я попав? Чи ні? Взагалі не зрозуміло там. Чи є попадання, чи ні. Поки прицілишся, це просто жесть. Ну, якщо не потрапив, значить все. Де я PSG пропустив? Raiden, you haven't destroyed all the control units yet. Use the first-person view or the sniper scope to look around. Ну де я знайду цей PSG? Я не пам'ятаю. Приблизити ніяк ж не можна, так? Ну, єдиний варіант це ось отам нашкодити на дроні. Я не впевнений. Raiden, are you all right? Ні! Raiden! Потрібно PSG шукати. Ну це. Ну. А! Я знаю, де шукати. Все. У мене ж карта доступу 3-го рівня. Потрібно повернутися в кімнату там, де багато кімнат з, скажімо так, з 3-м рівнем. І там PSG, скоріш за все, валяється. Все. Розгадка знайдена. Згадати, де кімната з різними рівнями. Це вже інше питання. Але я зрозумів, куди потрібно. Все. Та ну. Трансформер Рум. Ні, це не воно. Ні. Не попав. Трошки. Буває.
Так, коротше, буду я брати... Хоча ні. Хотів сказати летальну зброю, але... Нелетальною все ж таки краще. Я не буду, скажімо так, тривогу врубати. Граната, соком. Граната. Угу. Nothing here. М9. Who's that? Enemy sighted. Зараз туди-сюди сходжу. Все нормально. Мінус тривога. Наче й не було. Так, тут другий левел. Ось що левел 3. PSG. Все, нарешті. Фу. Те, що потрібно. Use your PSG-1 to take out the IR sensors control units. Head to the connecting bridge between shells 1 and 2. Все, я зрозумів. Клеймор, С4, ну тут взрывчатка різна. Тут що в нас таке? РГБ 6, а що це? Гранатомет? О! Оце дідо треба. Там проти боса гвинтокрило потрібно буде використовувати. Саме те. Валяється солдат? Ні, він. Вон він. Його потрібно знешкодити. Так, і прокидаємо шафт G. Так, беремо знову автомат в руку. Пішли. А! Привіт, Ілля. Люблю тебе. На здорово, Міша. Як бачиш, все це, скажімо так, ще живий. Наче. Не впевнений. Хуярять кожен день. Абсолютно кожен день. О! Встиг! Довгий час навіть не міг, скажімо так, пострімити, тому що просто тотальний обстріл був. Цього і вся. Слухайте, я не туди пішов! Нащо я сюди вже пішов? На що я сюди пішов? Мені сюди треба взагалі. Так, знов шафт G прокидаємо. Так, раціон бахаємо. І полізли. Фу. Як бачиш, граю у Metal Gear Solid 2. Я ж фанат МГСу, тому. І на каналі у мене його ніколи не було, тому це дуже дивно. Обожнюю цей звук. Він? Який? Типу алярму?
Слухайте, я кудись не туди йду. А ні, туди. Все правильно. Нікого? Дивно. А, всі знизу. Ну просто МГС реально не для всіх, а друга частина це взагалі срака повна. Це найгірша з найкращих, скажімо так. Тобто другий МГС для мене це неулюбленіша частина. Я люблю її, але не настільки, наскільки інші. What can I do for you, Jack? Я хочу сейв зробити. Ну що, як там в тебе справи? Що ти там робиш? Я ось купив собі 2 гри аж на PS3. Fear 3. Я його 4 роки шукав. Jack, how's the mission? І Resistance 2. Ось. Fine. Is that it? Look, I really don't feel Same. like talking about the mission. At least with you. I want to talk about something else. 4 роки шукав Fear Let's 3 talk about на you. PS3. Це просто жесть. Yeah, your least favorite subject. That's not... Oh yeah? Я зараз Then go на ahead стрімах and say проходжу something. Детройт, планую ще Like пройти what? інші Anything. ігри інтерактивне Tell me кіно. something about yourself. Ну, інтерактивного кіна багато. Why do you want to talk Це about всі me so ігри badly? Девіда Because Кейджа, I'm curious. це ігри від Is it really that Telltale, strange наприклад, to wanna know і more about Supermassive someone you love? Games. No, it's not strange, but... You know, sometimes I... Oh, look, now we're talking about me, not you. Why won't you tell me anything? About what you were like as a child? What kind of things you like to do? Ман What чемодан. kind of people your parents were? Ну це I я never так Man heard of you Maiden talk about any називаю. of that. Why? Don't you think it's Мені just a просто little bit подобається Ман unusual чемодан. that I don't know anything about my own boyfriend's past? Rose, when I get back... Ну це якраз таки Supermassive Games робить a гру. promise? Тобто в них зараз ще в виробництві Devil in Me, а інші частини це Man of Maiden, потім Little Hope і про Ірак. Як вона там зветься, боже. Боже, як вона там зветься, я вже забув. Так. Ні, слухайте, треба пантазимін бахнути, а то в нього руки тремтять. Де в мене пантазимін? Ні, не тут. Не в зброї точно. А, ось о. Все, пантазимін. Все. Ця таблетка дозволяє нормально проводити вистріли. Тому що у Райдена завжди тремтить щось. Так, що ще? На цьому я вистрілив нормально? Я не розумію, наче ні. Раз побіжу, я ще зайду до тебе обов'язково. Дякую, що зайшов, давай, бувай. Десь ще повинно бути. Я точно десь не бачу. Я не впевнений, але піду. Мене вибрав. Нема. Ні, ще десь пропустив. Raiden, what's wrong? Raiden! Raiden! Yeah, boy. Так. А де я пропустив ще?
А, ні, я там стріляв. Коротше, видавлятись зараз буду. Може десь знизу. Там ще є заряди, але я не впевнений, що там десь якось можна попасти. А приблизити ніяк не можу? Ні. Значить ні. Так, антизмін бахаємо. Ні. Трохи промахнувся. Буває і таке. Знов все по-новому. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 6. 6. Тепер беремо снайперку. Беремо, юзаємо пантезамін. Так, виробив, 100%. Де ще одна? Може бути. Може за цим флагом вона? Чи ні? Я просто щось пам'ятаю з цим флагом. Пов'язане. А якщо я голуба звідти вижену? Слухайте, мені це не подобається, якщо так. Ні, не там. Коротше, десь ще є, але я просто не пам'ятаю. Слово зовсім. На дроні вибив. Тут усі наче вибив. Там я не бачу нічого такого. Давайте зробимо сейв. Я не знаю, воно засейвиться саме тут, де я вибив. Ці міни. Я просто не хочу заново їх всі вибивати, мені це задовбало. Таке враження, наче за прапором там щось повинно бути. Rose. So, have you decided to talk yet? Nope. That's too bad. Why are you so interested in me all of a sudden? Because I'm curious. More so than before. Does it really bother you that much? There must be some things you don't want to say. Like what? You know, those things you don't want to say. Let's see. Things you don't want to say. Like that you've been married before? That you're 80 years old? That you used to be a woman? Rose. What exactly is it you won't tell me? Do you think I'd hate you if I knew? Do you really have that little faith in me? No, it's nothing like that. Then what is it? It's... It really bothers me. The fact that there's a side of you I don't know. Sometimes I just can't help myself. You've got me right now. Isn't that enough? No, it's not. I'm sorry. I know I'm being greedy, but it's just not enough. Me.
А може... Слухайте. А якщо його збить? Цей прапор. Ні, щось не те. Та ну, куди ти дивишся? Ні, він не збивається. Ну цього точно не вистачить. Я ж кажу. Десь ще одна. Right, what's wrong? Right. Таке враження, наче щось забагувало і її тут нема. І вони знову з'являються. Raiden, you didn't get all the control units. You weren't thorough enough. Take a good look at the airborne cipher. You can see the control unit for the IR sensor. The control unit is right above Cypher's camera. Avoid shooting the camera at all costs. Looks like if a Cypher is shot down, the resulting signal will trigger an explosion. The whole bridge would blow. Target only the control unit on the upper part of the Cypher. Aim for the blinking light. Та це я знаю. Нічого корисного він мені не підказав. SG, антизамін. Влучив. Влучання є. Я птеродятла. Застрелив трошки. Вже з якогось боку дивитися якось по-іншому можна. Ні. А, ще можна наблизити. Ага. Це вже багато чого спрощує, скажімо так. Може там є? Слухайте. Доброго вечора. Та ні. Щось я не туди взагалі дивлюсь. Може пернаті можуть якось підказати. Ано, хлопці. Ні. Ні, вони точно не підкажуть мені тут ніяк. І прапор ні на що не впливає. Та що робить-то? Куди? Здорово! Здоровенькі були. Все, одна, друга є, все, збито, все, куди ще може? Справи, ну, більш-менш нормально, але все відносно, як то кажуть. Якби тут не було запару з
цією клятою С4 розміновкою було б все взагалі класно. Я просто не розумію, де останній заряд розмінувати потрібно. Де він? Просто де він? Таке враження, наче мені зараз доведеться гайд дивитись. Я дуже давно не грав і просто не пам'ятаю через це. Ну, піду і знову вибух. Ні. Треба ще десь. От, ну, знаєте, я просто не розумію, де воно може бути? Чи воно десь позаду там? Давайте знову розмінуємо все. Так, пантезмін бахаємо. Настрілюємо сюди. По дрону. Я не попав. Та... Наблизити краще. Все. Точно попав. Вважаю за те, що ти перейшов на українську мову. Привіт із Києва, дуже радий бачити таких приємних людей на цій платформі. Де? Хороші люди в наш час, скажімо так, зустрічаються у багатих кількостях. Тому що всі українці, наче, скажімо так, тепер як одна велика сім'я, яка тримається один за одного і, скажімо так, підтримує один одного. Я вважаю, що так і потрібно бути, і навіть після війни нам потрібно залишатися єдиними. Та де воно є? Ну я просто не розумію. Я чогось не бачу, чи що. Один заряд. Де він може бути? Також хочу в житті перейти на українську. Ну я вже потроху, скажімо так, переходжу. Мені вже не важко, скажімо так, і в магазинах спілкуватися, і... Ну просто, скажімо так, в житті, в принципі, можу. З батьками 50 на 50, інколи українською розмовляємо, інколи російською. Взагалі по-різному. Слухайте, може на дорожці я не побачив чогось. Це ні, іначе. Може з цього боку. Ну тут з цього боку взагалі нічого побачити нереально. А може десь збоку. Я не розумію, я просто все. Всі мої припущення, скажімо так, вони відпали. Все, що я міг здогадатися, я вже зробив. А чому воно цілиться на дрон? А може дрон знищити потрібно взагалі? Га? А ну. Іначе він не в дрон навіть цілиться. Краще з снайперки. Бахну пантезамін, знову. Де він там дрон цей? А, дійсно! Його треба було знищити. Не тільки розмінувати його, а ще й знищити. Цього не вистачило. Що робить? Ні, ну це вже цікаво. Це вже цікаво. Якщо і це не допомагає, то я взагалі не розумію. Просто не розумію. Так. Знов по-новому все робимо. Може після того, як я розмінуюсь оце, потім ще якийсь варіант з'явиться. Так, спочатку розмінуємо і зараз відіб'ємо.
Ага. А тепер з прапором, наче якась фігня зробиться, ні? Ні. Він не збивається. Більше нема куди цілитись, дивитись. Ну я розмінував реально все, що міг. Окей, давайте подзвонимо Пліскіну, може він щось скаже. Don't try to shoot out control units with the handgun when the distance is too great. The weapon doesn't have that kind of range. Use the sniper rifle. Use the PSG-1 to take out those control units. Я це вже зробив. А є ще якісь поради? If some pipe or a storage tank gets between you and the control unit, find another vantage point. There will always be a spot that gives you a clear shot. Він мені тільки пораду про дрон каже. Більше не про що. Ні. Щось наче не те роблю. А якщо я вийду і зайду? Всі ці заряди... Ні, вони не повернуться. Дрон повернувся, а от заряди ні. Чому я побачити не можу, що не так? Так, я гайд дивитись, ну це вже не смішно, реально. Я швидко, я дуже швидко зараз подивлюсь. Зараз дуже швидко подивлюсь. Я можу навіть з вами подивитись, в принципі, зараз. Давайте покажу. Екран. That's the Semtex. And that must be the control unit. Угу. Так. Все я так і робив. Угу. Ну, тут згоден. Просто повернутись назад це дуже складно. А от цього я не бачив. А цього я не бачив. Цього не було. Я ж звідти птиць якби вигнав. Про всяк випадок. Подивлюсь до кінця.
Всі це бачили? Всі це бачили? Я ж кажу, щось з прапором не те. Я ж пам'ятаю, що я по прапору стріляю. Все. Так. Значить, розгортаємось, відстрілюємо тут. Де він тут? А, все. Ну окей, окей. Я трошки перемудрив. Просто потрібно було повернутися. Raiden, I found us a ride. I'm all ears. One of the enemy's Kasatkas. Is it in good shape? Full tank. I'm heading for Shell 1 now. What about that Harrier? It's not on the heliport here. Good. I'll set this one down there then. Can you cover the hostages? They're being held on level B1 in the core. Pliskin, you didn't happen to find any other places where hostages were being held, did you? No, nothing like that. Okay. How many hostages are there? There's a few short of 30. One dead and several wounded. The Kasatka's cargo area will hold 13 max. What about the other Kasatka? I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make 2 trips. Can you fly a Kasatka? I have a pilot who's flown the civilian model, the KA-62 in VR. There's not a whole lot of difference between the military KA-60 and the civilian model. Cleared for takeoff. Raiden, let me introduce you to my partner, Otacon. Otacon? Hey, Raiden. Nice to meet you. Intruders! Over here! Damn! Raiden, I'll talk to you later. Отака. Colonel, Це прізвисько він отримав ще в першому МГС від слова «отаку». It keeps coming back to Shadow Moses. And now this Otacon. AKA Hal Emmerich, PhD, a Shadow Moses survivor. Rose? Snake and Otacon both became fugitives after Shadow Moses, wanted for acts of terrorism. An anti-Metal Gear organization. They sabotaged and destroyed countless Metal Gear units throughout the world. And were responsible for the incident 2 years ago that necessitated the construction of the Big Shell. Snake and his partner aren't terrorists. Jack, why are you defending them? I look back on what I've done here so far, and things like training and sense of duty alone won't get you through a sneaking mission like this. Jack, are you okay? You need something higher. I can't think of the right word, but it has to be pure will. Backed up by courage, or ideals, or something like that. I'd stake my life on it. The solid snake that saved Shadow Moses couldn't turn into a terrorist. Maybe that's true, but they went down with that tanker 2 years ago. We even recovered Snake's body. And the DNA test results on the body say it's him. Jack, I know what you're saying, but Snake is dead. He can't be here, not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. Ну, Отакон працював на терористів, до речі. Як і його батько. Це русня подарувала гелікоптер. Ось він, Solidus Snake. I've been waiting for you. A messenger from the Patriots. Where do I know him from? So you're the boss around here? No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Solid Snake. No, that is not Solid Snake. Ні, це не Solid Snake. Це Solidus, тому що. А Пліскін це і є Solid Snake. A pleasant surprise, brother. Save it. No brother of mine. Don't.
Don't say you've forgotten me, Snake. Snake? Right, take cover. Stop impersonating him. Brother, I'm a whole different game from Liquid. Solid Snake. Зараз буде файт бос гвинтокрил. Як всі полюбляють, це просто класика. Це база, це знати потрібно. У той час бос гелікоптер був реально одним з мейнових босів у іграх. На початку 2000-х та пізніше трохи. We're in trouble. It's the Harrier. Спина знов. The world needs only one big boss. Світу потрібен лише один більший великий бос. I'll drown you fools for interfering. Right. This is the Stinger missile launcher. The Kasaka can't Так, stand up to the ну Harrier. стінгери ви знаєте, що Shoot роблять. the Harrier down. Snake, we got company. I'm counting on you. Я на тебе розраховую. Так. Стінгер. Де гвинтокрил? Ага. Це своє. Я не бачу ворожого гвинтокрила. Але він бачить мене. Ага. Де він тут? А, він просто наді мною? Тоді дайте... Ні. На гранатомет. Нічого не вистачило. Замало. Патрон для М4. Ага, все.
А. Де. Ага. Угу. Ой, фари пішли. Срака. Ну я від них би не ушов. Так як я хочу. Ау! Ні, поки хилятися не буду, я краще зачекаю. Та я не можу це задоджити, ну це не Unreal. Так, ну він вже димить. Потроху. Ну і що тобі треба від мене? Ну йди звідси, ти заважаєш. Він просто з'являється не звідки. Все. Ну і хто б сумнівався, що бос гвинтокрил подоланий. Мінус око. Нічого не нагадує? Metal Gear Ray coming up. That's Metal Gear! It's already active! They got my eye! Fab! Go! Ha! What's that? It's running on water. Він бігає по воді.
Raiden, you all right? Yeah. How about you guys? Barely managed, but we're all right. The chopper? We need some time for repairs. Oh. The president's all yours. Okay. Can I ask you something? What? Are you the Snake? They said you were dead. No, not me. There are still too many things I need to do. Snake, you're a legend, and that's why I need to ask you this. Legend? A legend is nothing but fiction. Someone tells it, someone else remembers, everybody passes it on. I'm here because I was assigned to this mission, not because I want to. If I could, I'd be out of here in a second. How could you come back to all this? Why keep fighting? There's something my best friend said to me once. What? We're not tools of the government, or anyone else. Fighting was the only thing I was good at, but at least I always fought for what I believed in. What about the DNA results from that body? That was Liquid's body. He and Snake are identical on the genetic level. Liquid? A deception, for our own protection. We stole his frozen body from some organization. Kind of a hassle, though. That's all there is Тобто to it. його тіло підміняли на тіло Ліквіда. Я ж кажу, від нього лишилася лише рука, Civilians advocating a cause, яка у The cause Оцелота. happens to be the eradication of Metal Gear. We work on our own, but it's a cause worth fighting for. Why would you stick your neck out for something this risky? That's the way I used to look at it, 4 years ago. I was holed up in the middle of nowhere in Alaska, drinking too much. We have a responsibility to the coming generations, to the world. What responsibility? To keep track of the mistakes we've made as a species. We need to remember, to spread the word, to fight for change, and that's what keeps me alive. You think you can change the future? I'm not as arrogant as that. What you do isn't grassroots activism. It's more like terrorism. I admit that. But our group, Philanthropy, received some information. A new Metal Gear prototype was being developed here, and terrorists were planning to raid the facility. The information came from a very reliable source. So you're here to... We're here to stop all that. But I also have a personal motive. Looks like the terrorists have his sister in the big shell. We're here on our own, not under anyone's orders. We have our own battles. Otacon's here for someone. I'm not. This is a military mission. Jack, are you all right? Just barely. You almost gave me a heart attack. Sorry, it wasn't intentional. I know that, and I know I need to stay stronger. Say a prayer for me, Rose, so I can come back. You will make it back. I'm with you all the way, remember. That means a lot to me, you know. I'm going to save the data, okay, Jack? Сейф. Я кажу, просто коли ти одного боса вбиваєш, то все. Тобі постійно завалюють усім. Просто на світі. То дзвінками по кодику, то катсценами, просто всім завалюють. Одні суцільні діалоги. You can still prevent a nuclear strike by securing the president and preventing password confirmation from taking place. Get to the president. He's in the core section of Shell 2. I'm checking the satellite images. Looks like you can get to the core from the other side of Strut L. The core hasn't gone under yet from what we can tell. Follow the railings down, then jump onto the pipes. The only viable strut in the outer perimeter is the L. That attack just now doesn't make any sense. It's like they have no more use for this place. Colonel, you were monitoring the codec calls. That man was the real Snake all along. Maybe. Maybe? Don't let your guard down with him. Why do you say that? Because they were never a part of the simulation. They're an unknown factor. You can take your simulation and... We're out here, we bleed, we die. Calm down. I suggest that you do, Raiden. Even if that is Snake. That has no bearing on your mission. Colonel, you and Snake used to be on the same side. I don't understand. I read about you and Snake in the Darkness of Shadow Moses. I don't give a damn what that piece of trash said. Do you get me? Все не те, чим все здається, як то кажуть. Я одразу попереджав. Так,
Так, туди ж можна? Ні. Краще не намагатись. Raiden, is everything all right? Raiden. Raiden! Damn it! Окей, я зрозумів, нема сенсу туди йти. Так, беремо тоді зброю. Якусь. Хоча б пістолет. Ага, і туди теж не можна йти. Я зрозумів, тоді туди стрибать. Стрибаємо? А, я згадав. Потрібно заціпитись за окраїну. За уступ і... Я згадав. Все. Не одразу, скажімо так. Згадуєш про це? Та йоп! Трошки промазав. Я стараюся. Ну хоча б зрозуміло, куди йти. Все, більше без затупів, сподіваюсь. Навіть я більше не пам'ятаю, щоб десь можна було ще затопити. Я краще проповзу, там лайна. Воно по цих трубах. Від пташок. А чо? А як забратися нагору? Я можу тільки сюди, а якщо... Ага, там загорілось. Тоді я зрозумів, просто йдемо. This is not a pretty sight. Можемо його просто виробити. Оп! Це вже скіл пішов. Чи ще не він? Ні! Там потрібно було притиснутися до стіни. Я злякався! Ну окей. Наче, скажімо так, на щось важливе це не впливає. Я можу просто шаф G прокинути. Кидай вже. Я дві гранатки прокинув. Ну, воно ще відіймає ХП. Пригнутись. Раціон це потрібно мені. Угу. Сюди не можна. Так, я краще ще один шаф G прокину.
Щоб на 100% було. Так, і на цей бік. Потрібно перестрибнути. Хоп! Нормально. Ні! Що я наробив? Там потрібно було... No! Jack, please answer me! Jack! Там потрібно було за уступ схопитись. За відступ. А! Не так вже й далеко. Ну окей. Не так все погано, як я гадав. Я знав про кинуть шавджі. Тому що ці дрони просто бісять. Угу. Фух, нарешті. Нарешті хоч кудись прийшов. Olga, Snake, he's here. In Shell 1. My father had some unfinished business with him. Olga, calm yourself. We will not change the plan because of your personal feelings. Screw your plan. I've been waiting for this day for 2 years, and I will send him to the bottom of the ocean, right next to my old man. The launch comes first. Damn it. Where is Ocelot? Not here. I don't trust him. Don't talk that way about one of your own. He's not one of my own. He left my father to die, remember? Olga, we'll talk later. We need to get started on the final checks for the unit. All right. I'm headed back there. Він не вбив твого батька. The upper connecting bridge to Shell 1 is Не down. просто лишив What about the побирати. chopper? The cam-off is out of action. Take the oil fence from strut L. I'll tell my men to start pulling out. Not yet. Their retrieval comes last. The intruder's still at large. Snake. What about the other man? He's got luck on his side, certainly. He survived that explosion. Listen, Olga, the code confirmation is in 1 hour. Keep the president alive until then. I know. No one gets in here. Turn the currents on. Of course. High voltage currents on. The door stays shut unless the president manages to take out that circuit panel from inside the room. And it's no job for bare hands. All right. Come back immediately. One more thing. What? We leave for Russia when this business is done. I want half the money for that. Of course. That was part of the agreement. We start living for ourselves after this. If there's anyone who wants to stay Знов прослуховувати. Gerlukovich soldiers are the cream of the crop. it's time they went free. What happened to rebuilding Mother Russia? The old man is dead. The world is a different place now. It's your life. Just as a reminder, I'm going to say this again, one last time. Don't try anything on us. The feeling is mutual. I'm in front of the room where they're keeping the Я хочу president. геймплей вже. Everything all right? Я полюбляю, звісно, I can't діалоги, get close але to the door. може The трошки, floor is трошки electrified. більше Don't геймплею test it. зараз. You'll be bacon. Any suggestions?
Найгірше завдання — це прослуховування. Я їх ненавиджу у всіх іграх. Try ventilation ducts. Yeah, I think I see one. Look for a remote control missile launcher. You can guide it through the duct into the room. Керовану ракету потрібно знайти. Got it. Right, but make sure you don't hit the president. The president is wired with nanomachines. If we know the frequency, I can raise him. We've tried that repeatedly, but there's no response. It looks like the Потрібно walls have a знайти built-in РПГшку, radio яка shield. вистрілює керованою ракетою, та If you need to confirm his position, you can пройти log через into the node. каналізацію, Locate a тобто remote control вентиляцію, missile launcher і first. потрапити у ТЕЦ повинно. Оці, коротше, енергетичні блоки. Не. Ні, солдати вже не перевдягнутись, на жаль. Нікіта. А це ця зброя. Тут якась підстава. Не. Сюди не можна. Патрони до М4 це гарно. Так, і інший поверх. Ну тут всього 2 поверхи. B1 та 1. Colonel, B1 is completely flooded from what I can see. You'll have to swim through. Swimming isn't my strong point. It wasn't a part of the VR training either. Stroke the water and move forward by pushing the punch button. Push it in rapid succession to swim faster. Change your heading with the left stick. Up will take you up, down takes you lower. Left and right to face those directions. The O2 gauge will appear under your life gauge while you're underwater. The gauge corresponds to the amount of air you can hold from a single deep breath. Once the O2 gauge falls to 0, the life gauge will start to drop. You need to be aware of that. Чи ні? Так, зараз я краще потренуюсь. Щось я не зрозумів трошки. А як? А як? Ну, якщо я буду... Ну, якось так буду плити, я не знаю як. Я фігню якусь роблю, я впевнений в цьому. Що щось я роблю неправильно. А, ні, все правильно.
Так воно і керується, боже. Та ну я не підібрав. Так, окей. NVG. Це прилад нічного бачення, чи що? Ну, я просто перевірю. Так. О боже. Боже! Так. Ні, я плив звідси? Так, звідси, значить мені туди потрібно було. Що це? Мені це потрібно. Микита! Микита! Я знайшов його! Все. You have the remote-controlled missile. Good job. Now head for the first floor of the Shell 2 core. Take out the power source and make contact with the President before the launch code can be reconfirmed. Hurry. Оу! Ні, слухай. Мені б ще подихати трошки. Угу. Сюди не можу? Наче ні. Міни-ловушки. Ні. Двері блоковані. Мені пришвидшитись. Я трохи не в той бік поплив. О, ні. О, ні. О, ні. Ні, я виживу все ж. Але завдяки диву. Лише я зараз вижив насправді. Так. Сюди ж. Еге. Мені ще потрібно буде плавати. Ще будуть такі місії. Потрібно знайти, де ця електрична, скажімо так, перепона. А ну, якщо я... Я гадав, якщо я буду в автомат з напоями бити, то щось випаде. Не, Кодзіма не б допрацював трошки. Тут Кодзіма в нас халтурив. Ще патрон для Микити. А чи не сюди мені потрібно? Наче ні.
Наче ні. Але решітка точно така, яка мені потрібна. А, я згадав. Десь тут. Чи оце воно? Чи тут? Ні, наче отут. Оце воно. Наче воно. Ну давайте спробуємо. Та боже, він сам попер на ракету. Він сам на ракету попер, я не винуватий. Я мансував як міг. Може це президент самогубець, я ж звідки знаю, що в нього там на думці. Чому він так вирішив? Так. Ой. Ні, мені не стінгер потрібен. Трошки не те, вибачаюсь. Потрібно, скажімо так, по бокам возити ракету, бо якщо я її не буду отак от мансувати вліво-вправо, то вона прискориться і вона вріжеться у щось у будь-якому випадку. Тому потрібно так мансувати. Постійно. What are you doing? What is that? Так. President Johnson. Huh? So you're finally here. You've been expecting me? Your equipment, that skull suit isn't exactly standard military issue. Are you all right, sir? Is this some kind of sick joke? I thought you came to kill me. What? I'm prepared to face the consequences of my betrayal. What are you... What the... You're a man? Well, who are you? Тобто, скажімо так, він сам не зрозумів, що це хлопчик чи дівчинка. Що Райден це... Він не схожий на всіх. Switch over to nano communication so nobody can listen in. Yes, sir. Do you read me, sir? Yes. Mr. President, it's my understanding that the terrorists have managed to input the code sequence necessary for launching a nuclear strike. That's correct. I punched the sequence in myself. You're working for them? If you asked me 2 hours ago, my answer would have been yes. Right now, they're keeping me alive until my vital signs are reconfirmed. They betrayed you? I wouldn't quite put it that way. I wanted power. They sought destruction. But why stoop to terrorism? I wanted absolute power. But you're the president. You have power. No, I'm just a figurehead. What? I don't have any control. The real power is in the Patriots' hands. The Patriots? The truth behind this country. I'm not surprised you've never heard of them. Very few are aware of their existence, even among those with code word clearance. Politics, the military, the economy, they control it all. They even choose who becomes president. Putting it simply, the Patriots rule this country. No. Hard to believe, isn't it? But it's the truth.
the space defense, income tax reduction, and national missile defense programs. Every policy that's been credited to me was actually done according to their instructions. Space defense was initiated by Congress. That's what the Patriots want the country to believe. It's all a show. Democracy is just a filler for textbooks. Think about it. Do you actually believe that public opinion influences the government? No. This country is shaped and controlled as the Patriots see fit. The people are shown what they want to believe. What you call government is actually a well-staged production aimed at satisfying the public. Huh? Don't look at me like that. I'm legally sane, you know. It's not your sanity that worries me. The Patriots. Even I don't know who the actual members are. Are they financial, political, or military leaders? No one knows who the Patriots really are. Even my instructions come from a cutout. В четвертій частині всі знають, хто All I've been told is такі that every key патріоти. decision is made by a group of 12 men, known as the Wise Men's Committee. Your office? The White House? Merely puppets, pawns in a game. By pledging my loyalty, an insignificant son of a senator was awarded the presidency. Of course, that wasn't the only price I had to pay. What do you mean? Even if a Четверта pawn частина, becomes чи a це queen, просто it is епічне still just a закінчення playing серії? piece. П'ята це не канон. I wanted to leave my own mark in history, but my ambitions were... You'll understand someday. I wished to be a member of the Patriots. I wanted to wield the power of a king instead of being an expendable pawn. And that justifies acts of terrorism? Yes. I'd intended to use the new Metal Gear as a bargaining chip. Bargaining chip? But I underestimated Solidus. He actually wants to challenge the Patriots, even if it means the destruction of the world. What are you saying? Whether you believe it or not, the balance of power rests in the hands of the Patriots. They regulate the country's various interests through controlled presentation, staging a drama that is palatable to the general masses. Can you imagine what would happen if they ceased to function? Picture a massive political vacuum, a space that every powermonger will try to fill for their own greedy ends. I'm talking about an unregulated power struggle, panic, civil war, chaos. Like it or not, the Patriots is an organization that must continue to exist. So you changed your mind because you wanted to avoid global chaos. Exactly. When I told Solidus Слухайте, that I я wished to prevent трошки disaster, he replied that pawns не врахував, can що never become гра реально pawns. вона довше, ніж 7 годин чи 8. Вона ж My predecessor, трохи довше. George Sears. Я просто зараз подивлюсь, скільки в мене трансляцій. I knew him by his code name, Solidus Snake. He was the third snake, preceded Я by просто Solid and Liquid, трошки a пізніше survivor of the розпочав, бо я Laser Fall Terrible сподівався на те, що я з 4 годин розпочну трансляцію, але потрібно було дрова наколоть, тому трошки запізнився. І в 5 почав. When acting on his own, he started an incident. 4 years ago. Shadow Moses. That's right. At the time, the DARPA chief, Donald Anderson, together with certain influential parties, initiated the development of Metal Gear Rex and an advanced nuclear warhead. However, this did not fall in line with the Patriots' plans. What's more, Solidus decided on his own to send his most trusted man, Ocelot, to provoke Liquid Snake, bringing about the said incident. As a result, he succeeded in obtaining Rex and the data on the warhead. But in doing so, he ended up revealing the existence of both Rex and the Genome Army, a blunder that earned him the wrath of the Patriots. Shortly thereafter, Solidus was removed from the presidential office. I thought he resigned. That's the story given to the general public. Following his resignation, the Patriots selected me, their new pawn, for the presidency. But that would mean that the presidential race was... That was quite a show, wasn't it? It was a well-scripted drama staged by the Patriots for the benefit of the public.
Even the Democrats and Republicans were dancing to the Patriots' tune. Everything went according to plan, but for one exception. Following his resignation, Solidus' health was scheduled to fail him, bringing about his untimely death. Capped? Correct. But before the Patriots could execute their plot, Solidus went underground with the help of Ocelot. As he avoided pursuit, Solidus gained control of Dead Cell, winning over Colonel Galukovich's outfit. From there, he bided his time, knowing that his opportunity would soon arrive. What opportunity? The completion of the new Metal Gear project, an opportunity that would even his odds against the Patriots. By stealing the Patriots' most valued project, he would be able to place them in a very uncomfortable position. It's the only chance he has for survival. Once he has the new Metal Gear, he'll declare war against the Patriots. Needless to say, he must be stopped. Metal Gear is already operational. No, not yet. What you saw was Metal Gear Ray, hijacked 2 years ago from the Marines by Ocelot. That was not the new Metal Gear. Then where's the new Metal Gear? Right here. What? You're standing in it. To be more precise, this entire big shell facility is the new Metal Gear. What'd you say? No, I'm quite serious. The upper structure that you've seen is camouflage, designed to represent an offshore cleanup facility. The main structure extends from the foundation all the way down to the ocean floor. The connecting elevator is located on the B2 floor of the Shell 1 core. Arsenal Gear. That's the code name for the new Metal Gear. Arsenal? That's right. Arsenal. We're talking about an impregnable fortress carrying a load of over a couple of thousand missiles, including nuclear warheads, all protected by a horde of mass-produced Metal Gear Ray units. Mass-produced? The Ray unit was originally designed for the Marines to be used as a countermeasure against the Metal Gear variations throughout the world. The Patriots had Ray redesigned to protect the new Arsenal Gear. So now anti-Metal Gears are guarding a Metal Gear. Ironic, isn't it? That's not all. Arsenal Gear has full access to the military's tactical network, giving it the ability to exercise absolute control over our nation's armed forces, not to mention our nuclear armament. In short, Arsenal was created to be the core of our country. What kind of idiotic weapon? Weapon? No. You're not seeing the full picture. Arsenal Gear is more than just a military tool. It is a means to preserve the world as it is. It will establish a new form of control. The Patriots will use it to keep their place as the country's true rulers. Right now, they feel pressured and threatened. By what? They fear an overabundance of digital information. The world will drown in the coming flood of information, and they along with it. The Arsenal plans include a system to digitally manage the flow of information, making it possible to shape the truth for their own purposes. In short, the Arsenal system is the key to their supremacy. The key? Yes. The GW system is the Patriots' trump card. Arsenal Gear will be fully operational when GW is successfully integrated. Once operational, it will be a completely new form of power for the Patriots to wield. I had hoped to seize the project from them, so that I would be in a strong bargaining position. Bargain for what? I'd hoped to trade my way into their ranks, but Solidus preferred rebellion. Outer Heaven, his plan to unleash a nuclear blast over the skies of Wall Street to break the Patriots' control over the business community, is also a key factor in his offensive effort. Outer Heaven? Listen, there isn't much time. The football served as the key for activating Arsenal Gear. I've already input the necessary code sequence. It won't be long before GW begins to establish connections with other external systems, and Arsenal Gear becomes fully operational. Stop them before that happens. That is your role. Role? You've got to find Emma Emmerich. She's the only one who can stop that thing once it's been activated. Emma Emmerich? She's the system programmer for Arsenal Gear. I believe she's somewhere on level B1. Тобто, скажімо так, вся сім'я Емеріха, вона так чи інакше працює на терористів.
as she's the only remaining programmer for this project. Вся. According to Ocelot, she was being held in a locker Навіть room сестра. located in the northwest part of level Отак вона. B1. Cut transmission and get moving. This is card 4. It'll give you access all the way to Emma's location. Так, 4-й левел Give карта. this to her when you find her. What is it? A program for disrupting the control functions between GW and Arsenal Gear. Take Emma to the computer room on level B2, Shell 1 core. She'll know how to load the program into the main system. A virus? That's right, modeled after Foxdie, a biological weapon designed to selectively eliminate personnel with a specific genetic code. But why do you have it? The Patriots had it engineered as a failsafe, and Ocelot forgot to search me. You've got to hurry. That disk is the only way you're going to stop Arsenal. Well, I've told you everything you need to know. There's only one thing that remains to be done. Now, kill me. What the? There's no time to argue. The final check for my vital ID will start any second. If you kill me now, you'll at least prevent the nuclear strike. Cut it out! Do it! That's your role! Pull! No! Do it! That's abusing your right to free speech, Mr. President. Or is it ex-president? The president! Why did you... Alas, my finger must have slipped. I'll see you around, carrier boy. Forget him. He did us a favor. Without free will, there is no difference between submission and rebellion. My only real choice is to put an end to this charade. Let me at least have the freedom to end it myself. What are you... Find Emma. Stop Arsenal. This is my last order as your commander-in-chief. I'm counting on you. Так, а в президента є якийсь значок? Наче ні. Ні, може і є, я не буду його по 10 разів піднімати, пускати. Та тільки вийшов, ну скільки діалогів можна? Colonel, the president is dead. I see. I'm sorry to hear that. Where do we go from here? Your mission was to rescue the president and eliminate the terrorist threat. However, given the recent turn of events, we will honor the president's last directive. You must put a stop to Arsenal Gear once and for all. Do you actually think there's any truth to his story about this big shell facility being a front for Arsenal Gear? I don't have the security clearance necessary to verify the facts. However, he was the president. I'm sure he knew what he was talking about. Aren't you forgetting that he was part of the terrorist plot? All the more reason why I believe his information is reliable. Huh? We're talking about a man who chose to die rather than risk a nuclear holocaust. Thanks to his sacrifice, the Nuclear Launch Authority has shifted to the vice president, effectively eliminating the terrorist threat. Colonel, when you put it like that, it almost sounds like I should have assassinated the president to eliminate the threat. That was not my intention. I was trying to point out that there is certainly some credibility to the words of a man who chose death to protect the innocent. The Colonel has a point, Jack. What about the information he gave me on the Patriots? That's a new one on me. I'll see what I can find out. Raiden, we're running out of time. Find Emma. She's supposed to be located on level B1, in the core of that building you're in, right? You've got to find her before Arsenal becomes fully operational. Hurry, Jack. It's up to you to make sure that the president didn't sacrifice his life in vain. Understood.
Raiden out. What's your status, Raiden? Snake, the president, he's been assassinated. What? There was nothing I could do. What about the nuclear strike code sequence? He died before his vital ID could be reconfirmed. Then the enemy's lost their nuclear strike capability. But that Ocelot guy obviously killed the president on purpose. Why? It doesn't make any sense. They had to know that they couldn't launch the nuke if they killed the president. Maybe there's a way to launch without reconfirming the vital ID. Or maybe they found a more effective weapon within Arsenal gear. You knew about Arsenal gear? Yeah. Why didn't you tell me about it? You never asked. Am I correct in assuming you also know that the big shell's a front for the project? Чому ти мені не Did I know розповів? that the big shell, Ти не a fully питав. functional environmental cleanup facility, was designed to camouflage Arsenal gear? Yeah, I did. It's exactly what the President and Ames described, a massive cover story. The good news is that it hasn't really done much in terms of cleaning up the environment, so we won't have to worry about any toxic gas being released if we have to blow the house down. Right. And when did you find out about all of this? It took a while, but we uncovered the info around the time you took out that mad bomber. There's no doubt that Arsenal gear is being built here. That it was all set up 2 years ago, on that day. All of it. 2 years ago. What really happened here? Так, мені потрібно на B1 These pictures, they were on the news on спуститись. several websites. If I remember right, the reporters blamed you for sinking the tanker. That's right. Otacon, me, we were used. We'd hoped that by going public with photos of the new Metal Gear, we could persuade the government. At least that was the plan. Я at вже the time. спати хочу, справді. I've gone through VR training of the tanker mission before. Yeah? Well, I doubt it accurately simulates the events of that mission. Ні, ну не через те, що гра, скажімо так, мене заманала, тому що просто я вже втомився. Я ж кажу, в мене розклад трошечки міняється кожного разу, тому зараз я по вечорам сплю. Намагаюсь. Their target was also Metal Gear Ray. But Ocelot Все одно eliminated прокидаєшся Colonel під Glukovich вибухи, and Marine тому Commander Scott нема Bell, ніякого and he сенсу. hijacked Ray. So we betrayed them? I don't know what kind of deal was going down. All I remember is what Коли Ocelot ти said at лягаєш the time. спати, Something like, I'm taking it все одно back. закінчиться все одним і тим самим. Ocelot then sank the tanker, along with the soldiers of the Marine Corps. How did you manage to get out? Otacon managed to have a small boat ready for me. That was the easy part. The tough part was not getting dragged down with a sinking tanker. A small miracle when you think about it. It turned out that the whole thing was a setup to lure us. Photos of Snake, taken by the Cypher, were released to the public. In turn, we became the world's most wanted environmental terrorists. It was definitely a move aimed at putting a stop to our anti-Metal Gear activities. But why did they choose Snake? Since the Shadow Moses incident, Snake became sort of a hero. I think the Patriots weren't too happy about that. You knew about the Patriots? Well, yes, to a certain degree. It seems like everyone knows about them except me. They didn't choose Snake to be a hero. So they decided to do a smear campaign. I think the Patriots wanted to make an example of him so everybody would think twice before opposing them. That's it! They set all this up just to nail you guys. No, there's more to it than that. The Marines' Metal Gear Ray project, headed by Commander Dolph, was carried out in opposition to the Navy's Arsenal Gear project. To be more precise, the Patriots considered Metal Gear Ray to be a thorn in their side. Hence, they attacked the dummy tanker and stole Ray. They followed this up with a perfect plan. They immediately sent a fully loaded tanker to the same location and sank it. Then set up the facility to camouflage the development of Arsenal Gear. And we fell for it. 2 more puppets in their show. Colonel Gurlukovich and his daughter Olga? Both fell victim to Ocelot's plot. Was Solidus behind all this? He used Ocelot to get hold of Ray, huh? No,
He was underground, keeping a low profile at the time. Then it must be the Patriots. If that's the case, what's Ocelot doing alongside Solidus? Forget it. We're wasting time. We can figure this out later. The nuclear strike's been prevented, but Arsenal still has a massive payload of missiles to deal with. Right. If the opposition gets control of those missiles... Raiden, you've got to find Emma. Wait a second. Isn't Emma Emmerich? My sister. What's she doing here? You got me. She's a computer whiz who specializes in neural AI and ultra-variable volume data analysis using complex logic. How she got involved in weapons development is beyond me. Whatever her reasons, we need her in order to stop Arsenal. Raiden, find her. I'm on my way. Та нарешті, боже, геймплей. Трошки геймплею. Яка не получиться. Мені не сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені потрібно у ліфт. А де в нас ліфт? Треба теж згадати. Десь, значить, так, а тут двері так і є зачинені. А, ось о ліфт. Мені на Б1 десь там Ему знайти. Чи не тут? Чи не в цей ліфт? Там ще ж один ліфт є, але наче ж потрібно там плавати до неї. Що я не помиляюсь. Що? Що ще? Raiden, are you reading me? This is Otacon. What's your situation? Wet and Плаваю. miserable. This place is flooded. The seawater that's been pumped up is pouring into the building. Значить, все правильно. Listen, Я йду. there's something I have to tell you about EE. Don't worry about her. I'll get her out. She's afraid of water. What? Yeah. When she was 6 years old, she almost drowned with my father in our swimming pool. She can't swim? Well, yes and no. We used to swim a lot together when we were kids. In fact, she swam like a fish until that day when she almost drowned. When the accident happened, I was in my room. I learned later that EE was calling me for help. She didn't doubt for a minute that I'd be there. You could see the pool from my room. В неї набагато менше кисню, ніж у мене. She needed my help. Скажімо так. I was... So Emma survived the ordeal. Yeah, but my father didn't. So you blamed yourself and left your family? No. EE seems to believe that was the case. The fact is, I betrayed her. And you think she can't swim because of the traumatic experience? I haven't seen her since that day, but yes, I think so. I got a letter from Julie, her mother, after they moved back to England. In her letter, she mentioned that EE couldn't swim anymore, that she refused to even wear a bathing suit. Damn. If she still can't swim, we're in trouble. Level B1 in the core is pretty much flooded. Look, maybe you can help her overcome the trauma. You want me to help her get over it? Well, it's still gonna take some time to repair the Kamov. Sorry, kid. Emma's rescue is up to you. Thanks. An underwater mission. Well, this is a first. Look, I'll see what I can do. I suggest that you drum the map of the building into your head, because you won't have time to look at it when you try to bring Emma out. I'm counting on you, Raiden. I covered most of the core when I had to take out the C4s. У мене тільки одне питання. Куди її потрібно потім тягти? Я от ось одне пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми повинні опинитися десь, скажімо, там, де... Так, я не в той бік.
Там, де нам потрібно буде, скажімо так, її захищати. Але де це місце і як до нього пройти, я взагалі не пам'ятаю. Так, слухайте, я трошки заблукав. Може мені сюди? Наче так. Так, мені не сюди, значить сюди. Прикиньте, як з нею тут плавати доведеться. В неї ж менше кисню. Не сюди? Ні. А куди тоді? А, може в ці двері? Так. Підіймайся. Ну, з нею тут набагато складніше буде. Просто уявіть, я тут майже здихаюся, а в неї ще менше кислороду. Кисню, тобто. Кисню. Тобто про неї піклуватись потрібно. О! Битва з вампом. Still ticking, huh? Unfortunately, hell had no vacancies. I thought so. Human muscles are quite eloquent. They speak out clearly what a person's next move will be. They even tell me which way a gun is going to be pointed before the trigger is pulled. But your muscles... Давайте переможемо вампа та закінчимо нашу трансляцію. Well worth the wait. У цьому файті. You've become a nuisance. I can't let you interfere with arsenal gear. The girl is just ahead. She is of no use to us now. But she served us well as the live bait for the big catch. Crazy Ivan sometimes speaks the truth. Emma's alive? She was some time ago. But the flooding has become quite serious. I wouldn't be surprised if she's a mermaid now. What? Did you really think killing the president would prevent a nuclear strike? Think again. I didn't do it.
Arsenal is still armed with a purified hydrogen bomb. Purified hydrogen bomb? This is no ordinary nuclear bomb. This weapon is capable of heavy hydrogen nuclear fusion using lasers and magnetics to generate heat-insulated compression. It was a top-secret project initiated by the current president, and Solidus has no idea of its existence. The clean thermonuclear bomb is at an experimental stage and is handled differently. Specifically, it becomes launch-capable when Arsenal is activated. A nuclear threat still exists. 6 months ago, we lost everything we believed in. We were abandoned to take the fall in their cover-up. We were labeled as killers, responsible for the mass murder of civilians as well as our own allies. And the public believed every word, turning a deaf ear to whatever we had to say to the contrary. Our only goal is to wipe them from the face of the earth and destroy this world of deceit they have created alone with them. You're insane. Insane? We might be the only ones telling the truth. Знаєте, він мені трохи нагадує Арестовича, цього його спокійний такий голос. Ми їх всіх переможемо за 2-3 тижні. Ну там групировка під Херсонською областю взята котел, тому через 2-3 тижні їх всіх переб'ють. It's a shame you're not going to be around long enough to hand her the program. That isn't seawater, you know. It's a byproduct of the microbes contained in the pool. Buoyancy is practically non-existent thanks to the high oxygen content. Once you fall in, you don't come up. Take a good look at your grave. Show me what you've got. Далеко не найскладніший бос, але я просто не пам'ятаю, що з ним робити, коли він у воді. Чи нічого я не можу зробити. В цей час. А! Вичіку! Давайте соком тоді витратимо. Бо він просто так валяється.
Та йо. Де? Я не розумію, де він тут. Я не розумію, я не бачив. Він десь на горі був, туди-сюди, скажімо так, стрибає. Я просто не розумію, куди він. Дівається. Ні-ні-ні. Та я ж стрибав! Але Райден вирішив, що перезаряджатися краще буде. Та й... Давай. Буквально трошки лишилось. Я не можу рухатись. А, цю штуку треба. А! Патронів нема. Де він є? Найс. Colonel, they've apparently completed the final check procedure for arsenal gear. Find Emma on the double. You've got to get her to install the virus program that the President gave you. When you find her, take her to the computer room on level B2 in the core of Shell 1. Snake, did you catch all that? B2. I didn't make Все, it on зрозуміло. time. Arsenal's going active. Yeah, I heard. Тобто, у другий ліфт потрібно. Не в цей, в який я спустився, а в інший. Can't your partner do it? I would if I could, but the security for this system is no joke. Треба запам'ятати, I need more бо я time. завтра буде продовжувати. Understood. I'll make sure you have your family reunion. What's up? A lot of years have passed between EE and me. Then you should see her, right? I don't have the right to see her. We can talk about this later. Raiden, I think you'd better get moving. Emma's in the locker room to the north, right? I'm on it. Так, ну що, на цьому тоді завершимо нашу трансляцію. Дякую всім, хто був присутнім. І все таке. Зараз збережусь. Jack, is that you? Я. І піду дрихнути вже. Вибачайте, хотів би я сьогодні подовше пострімити, але по-перше, нікого нема, по суті, там було пару людей, давно писали щось і все. Huh? I'm so lonely. Lonely? Rose, we've always... Not always. What do you mean? You've never slept beside me.
What are you talking about? After we've been together in my room, you stay awake all night, or you head for the door. Is this really the time to bring this up? Why, Jack? Why? Listen, Rose, I'm right in the middle of a mission, and Why? Why can't you relax when you're with me? Look, the mission, Why don't you open up to me? Rose, I just can't. All I ever wanted was to share your dreams, to spend a meaningful evening with you. I just wanted to find you by my side when I woke up. Is that asking too much? It's the night. I'm scared of the night. It's got nothing to do with you. Scared of the night? What's that supposed to mean? I can't relax when I'm with someone. Jack, you wouldn't even let me in your room. I need privacy. I just can't be bothered. Bothered? Wrong word. What I wanted to say was that there are certain things that I have to keep to myself. Do you remember that time I forced my way into your room? We'd known each other for almost a year, and you blew up. It was the first time you ever raised your hand against me. I was so worried about you. Look, I'm sorry. It wasn't your violent nature that scared me. It was your room, your heart. Stop it. There wasn't anything in your room. Only a bed and a small desk. It looked like a prison cell. Rose? No television set. No family pictures. Not even a poster. Rose, I only use that room for sleeping. A lifeless room. Almost like your empty heart. That's why I tried to keep you out. I thought I was beginning to understand you. Until I saw that room. Would you have been happier if I had a picture of you hanging on the wall? That's not what I was trying to say. Enough, Rose. We'll talk about this later. After the mission. Right. After the mission. I understand. Ці стосунки. Так. Все. Тоді на сьогодні я вважаю, що наче досить. Тобто сьогодні постримали МГС. Трохи затопили в деяких місцях. Вибачаюсь. Ну, буває таке, ну реально, гра така, що можна десь заблукати, щось не побачить, щось трошки не зрозуміть. Буває таке. Тобто, блін, я досі не можу повірити, що в мене є Fear 3 на PS3. Це просто кайф. Ну, для мене це просто звичайний шутан, але я хотів цей шутан. Хочу в нього пограти. Реально, вже і не пам'ятаю, як в нього грати. Я тільки пам'ятаю, що в нього реально приємне керування. Тобто, приємно стріляти по супротивниках. Це єдине, що я пам'ятаю про Fear. Там з хорора майже все вирізали, якщо я правильно пам'ятаю. Ну таке. Якщо хто не знав, то у Fear було ще продовження. Звалось воно Fear Online. Ця гра вийшла у 2014 році. Вона проіснувала лише рік, і потім зачинилися сервери. Скажімо так. Це був найзвичайніший шутан, який ви тільки можете уявити. От PvP-шутан, там десь 4 чи 5 мап, і ти просто, скажімо так, є команда красних, є червоних, є команда синіх. І ось отак проводиться, собственно кажучи, матч. Ось отак. І потім сервери зачинилися. Я грав в цю гру, я її чекав. Там була єдина фішка, якої не було в інших шутанах. Це у деяких мапах Альма на весь екран в тебе вилазила і намагалася тебе налякати. Ну, тобто, скрімер. Під час PvP файту. Ви уявляєте, ви стріляєте, тобто, вичікуєте противника, і тут просто їбало в тебе на весь екран, оре, бля, і ти... Просто такий скрімак був жорсткий. Просто, скажімо так, свої спогади про Fear 3 я розповідаю. Ну все, скажімо так, на сьогодні все. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною.
Всім вдалого, скажімо так, дня, всім спокійних ночей та вечорів. Бережіть себе, бережіть близьких. Слава Україні! Підтримуємо наших хлопців та дівчат на фронті. Та тримаємось. Все буде Україна, хлопці та дівчата. Все буде Україна, друзі.